Черновецький перестав бути тою людиною, на якою постійно можна було списувати всі гріхи. Він просто не захотів бути тією людиною, на якою постійно посилалася влада, що в Києві все так погано. І відбулася зміна влади. Але якщо подивитися глибоко в суть, то ми побачимо, що ніякої зміни влади не відбулося. Тому що залишився фактично той самий депутатський корпус, залишились ті самі керівники, залишились всі ті люди, які були і до Черновецького. І відповідно залишились, що саме головне, той тип політики, який сформувався при Черновецькому. Тобто це внутрішні кулуарні рішення, це відсутність будь-якого контакту з суспільством. І це є рішення, яке приймається в угоду політичним або економічним інтересам тої еліти, яка є при владі. Тому можна сказати так, що Черновецький помер, хай живе Черновецький. Якщо буде прізвище Черновецького якесь інше, то без нових виборів нічого це не змінить. І таким чином ми маємо ту ситуацію, що залишились ті самі гравці, і по суті вони будуть далі керувати містом. Єдине, що їх раніше людиною, яку вони слухались, було прізвище Черновецький, зараз, напевно, буде Попов або якесь інше. Але тип політики, питання, які вони вирішують, фактично залишились тими самими. В цей час, який зараз залишився у владі до можливих виборів, я думаю, що влада робитиме все для того, щоб, по-перше, вибори відбулися якомога пізніше. На нові вибори вони зараз не підуть, тому що немає чіткої кандидатури на того, хто буде кандидатом у мери від партії влади.